Спецпредставник Держдепу в Україні Курт Волкер подав у відставку. Інформація про це з'явилася одразу в кількох виданнях США. Мовляв, з України Волкер виїхав майже негайно після переговорів Зеленського і Трампа. Головна причина – допиту у справі імпічмента американського президента. За інформацією місцевих ЗМІ, саме Волкер організував зустріч адвоката Трампа із Зеленським в Україні. Окрім того, спецпредставник Держдепу – ключовий гравець у скандалі довкола сім'ї колишнього віце-президента США Джо Байдена та впливу його сина на газовидобувну галузь в Україні.